Хую пісню вибрали. Шароварщина і на покликали. Ми намагалися наповнити Україною кожну секунду цього шоу. Hello everybody, мене звати Наталя Кірс, і сьогодні теревені про другий півфінал культурної дипломатії. Меседж цього року такий, але знаєте, якби те, що трапилося вчора, відбулося у першому півфіналі, у мене би на ніс відсохло бажання надалі стежити за цьогорічним конкурсом. Просіло по динаміці шоу, але не потужний антивоєнний заклик. А це найголовніше, тому вриваємось в об'єднання музикою. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. 67-й пісенний конкурс. Куди ти квапишся згасати, чи навпаки набирає обертів, а ми чогось не можемо розгледіти. Але розпочну я зі слів учасниці другого півфіналу Моніки з Литви, зі слів, сказаних на прес-конференції, що Україна бореться не просто за свою свободу, а за свободу кожного із нас. Тому і у другому півфіналі продовжили говорити про Україну і війну в Україні, і навіть українською мовою. Об'єднані музикою. Меседж другого півфіналу «Без музики немає життя», тому мені, звісно, кортить розпочати із українського інтервал-акту в кінці. І за ідеєю режисера Германа Нєнова, він мав показати усій Європі саме музичну історію України. Ми піднімемо пласт української музичної культури, тому що світ повинен знати українських композиторів. Ми повинні знати українських композиторів, всі українці. Ім'ям українських композиторів повинні бути названі навчальні заклади, які знаходяться в центрі Києва. Тому що в нас є своя культура, яка може підкорювати світ. Звісно, важку ношу звалили собі на плечі режисери після першого півфіналу номером, який висушив очі усіх українців. Проте, чи справді такий несмачний десерт після апетитної вечері? Прилетіли претензії, нічого путнього, шароварщина. Ну, це взагалі будяк, який ніяк не відчепиться від українців. Наче взагалі до цього номеру прилетіла Ю-Ю із ляпусом за вибір композицій. І така, ну, цікаво, цікаво. І наше попорі з інтервал-акту на Євробаченні не потрібно відразу відправляти на полицю до Суперболу 2022 року, який також зібрав зірок та хіти минулого. Я би більше тут пригадала наш мешап 2019 року з музичної незалежності України, над яким працював Монатік. На Євробаченні все, що мала зробити Марія Єремчук, отой «Злата дзюнька» – це проспівати музичну спадщину України. Хіти «Родина», «Садок вишневий коло хати» та «Щедрик» Леонтовича, а не та красива музика з «Один вдома». Here we go! Перша композиція – «Родина», пісня Назарія Яремчука, тому ми зрозуміли рішення режисера обрати для виконання саме його доньку Марію Яремчук. За ідеєю, взагалі цього року не номери ставляться під зірок, а зірки обиралися під концепцію перформансу. Але Марійка молодець, впоралась красиво, так красиво співала, що у мене складається враження, що все прописали завчасно, аби не зіпсувати ідею і сам чуттєвий номер, і це дозволено, так як це інтервал-акт, вони не учасники, вони не зобов'язані співати наживо, ну і за 5 років відсутності на сцені можна було все забути. Після Марійки в садку вишневому коло хати з'явився отой. Ну, отож, не зрозуміло, хто такий, кому він заплатив, аби втрапити на сцену Євробачення, то на претензії прилетіла за його участь, але нагадую, що кожен український співак на сцені Євробачення там не випадково. Ну і взагалі подякуйте, що не Потап. Про музиканта отой, брат якого загинув на Азовсталі, захищаючи Україну. Я більш детальніше розповіла у випуску про українську музику. Можете знайти внизу в описі під відео посилання та все переглянути. А в кінці, на завершення, вишенька на торті, коли усі українці вже забили памороки в очікуванні кульмінації. Ну зараз як вибухне «Щедрик»! Вперше в історії, коли навіть Щедрик не врятував усю
ситуацію. Це наш український Щедрик. І вся така відсутність будь-яких емоцій у нас після перегляду цього номеру, і ще не виникає бажання його ще раз передивитися, пов'язана із тим, що режисери на себе навалили надскладну задачу перевершити перший півфінал. Коли, знаєте, ми сиділи в такому очікуванні, зараз як завершить музичну історію, просто буде вау, вибух емоцій, мільярди переглядів на YouTube, будемо ридати, плакати, вже себе обклали хустинами, серветками. Але нічого такого не трапилося. І у мене, знаєте, взагалі є міркування, що це прохання британців. Знаєте, ну, будь ласка, ну дайте нам хоч капку можливості запалити. Що вони зробили своїм драк-карнавалом? Влаштували масштабне строкате шоу про свободу, карнавал кольорів та любові. А це найголовніше. Драк-королев, які були в образах ведучих другого півфіналу, не перевершені. Якщо ми вже зацепили ведучих, то давайте перейдемо і до них, тому що не випадкове гармонійне поєднання кольору жовтого та синього у вбраннях Юлії та Ханни, що утворює український прапор, розумієте, натяки. Об'єднані музикою. Також Юлія Саніна і цього разу не збирається зраджувати собі, поступатися внутрішньому «я» рок-діви і з'являється у шкіряному комбінезоні, до якого і пасує пулятко Ханна. А третя ведуча, ви знаєте, без великих бантиків ми не просиляємо проведення Євробачення. І перейдемо до учасників, які мені запам'яталися. Ви також у коментарях діліться думками, хто вразив вас особисто. Є такі, чи таких взагалі у другому півфіналі і немає. І відкривав такий переповнений ремонт розбитих сердець вечір учасник з Данії. Якщо хтось там, не знаєте, глузував із Бейба, учасниці з Польщі, Бейба, то тік-ток-зірка на сцені Євробачення враження, що ми спостерігали за ним у душі. Те, що ми почули, це було подібно саме на такий спів. Врятував кепську ситуацію масштабний прописаний бек-вокал, який примчався як чіп-чіп-і-дел допомагати учаснику. І взагалі я в очікуванні, коли скасую це ексклюзивне правило. Тут ВОЗ відмінив коронавірус як пандемію, а цьогоріч на Євробаченні даблу цілий Еверест. Враження, що ми ніколи не почуємо, як насправді співають наші учасники. Що ви робите? Вірменія – це просто щось фантастичне. Учасниця, яка слідом за Златою Огнєвіч надихнулась творчістю Білі Айліш. Вірус селяється просто паразити, якісь розлітаються від Білі Айліш по всьому світу. Think it's time. Номер. Так, спочатку у нас задача красиво для кадру полежати. Так ми зможемо ніжно заспівати. Далі вступає неочікувана частина хіп-хопу і на завершення танцювальне соул. Я думала, що виділятися буде тільки учасниця з Ізраїлю, але... Румунія. Не знаю чим, ви можете зі мною не погодитися, але для мене учасник як версія Манескін у рожевому костюмі. Так, Барбі влітає у наш конкурс. Особливо, якщо заплющити очі і почути, як співає Теодор, то можна відчути манеру Даміано. Але це у порівнянні з завершенням його виступу – ніщо. Гучна промова на підтримку України та заклик до усього світу, Європи та тієї Росії – кохайтеся, а не воюйте. Зараз буде Естонія. Найкрасивіша балада півфіналу Аліка, яка поєднала у собі і Селін Діон, і Адель, і взагалі її пісня як саундтрек до голівудського кінофільму, до чогось оскароносного, де знімається Леді Гага, де знімається Ді Капріо, Бред Піт. Моя любов. Потужний вокал, експресія. Музика звучить, знаєте, з помірною зростаючою інтенсивністю. У виконанні Аліки взагалі подається як совокупність боротьби, мелодія, слова, подача. Настільки браво, що хочеться аплодувати не декілька секунд, скільки дозволяє формат і хронометраж Євробачення, а набагато довше. Особливо до вас прохання, чи десь ми вже чули це ну, моє кепське виконання, але ви можете передивитися запис і написати, чули чи не чули.
Because of you. Бельгія. Густав. Чи Густав, не знаю, як правильно ставити наголос у його імені, але це одна з моїх улюблених позитивних пісень цього року, під яку хочеться підтанцьовувати, навіть підспівувати, якщо ти слухаєш наодинці, в наушниках, коли у пісні бракує частини госпел-хору, ось знаєте, коли він проспівує «Yesterday», ще одне влупити «Yesterday, Alleluia». За стилістикою і за темпом подачі пісня побудована у стилі «walk», що і влаштовує балет на сцені, цілу битву, наче і серіалу «Поза». Якщо ніколи не дивилися, рекомендую. Феєрія! Наступна учасниця з Польщі, чи вірніше вже буде сказати «народна бейба Польщі», де слово чи заборонене, чи вірусне, чи яке. То само дотичиться слова «бейба» або «іцкайна крейза» і тим подобним. Заказує їх уживання. Бейба, яка відправилась на Євробачення з цілою валізою хейту, звинувачення у безталанності та корупції. It's crazy! За цей час до півфіналу і вже фіналу, поза як вона туди втрапляє, встигла завоювати TikTok і вже стати там легендарним мемом із бейбою. Бейба, look at this. This says Бейва. Але вчорашній виступ вмить загасив будь-яке обурення. Навіть якщо були такі, хто її критикував, визнали успіх, вона трансформувалася, вона навчилася ліпше співати, вразила своїм яскравим чи то парео, чи вбрання перешити у сукню від Хани з першого півфіналу. Та як пісня Обланки під назвою «Соло», тому вона теж вирішила скористатися прийомом учасниць з Вірменії та Ізраїлю і влаштувати танцювальне соло на сцені. І це заявка на участь у танці зірками у Польщі, якщо вона там ще не брала участі. Я не знаю. Словенія, з якою у нас відбулася подорож у минуле, у 1974 рік Євробачення, участь Аби, яка вселилася у тіла джокерів і заспівала нам «Мама Мія». Як і учасники Сан-Маріно, які мені своєю подачею, харизмою, голосом, енергетикою нагадали мені американський інді-рок-гурт The Killers. Харизму розібрали, пісня цікавесна, я би влупила собі у особистий плейлист, але тут би хотіла ще капку зупинитися на постановці номеру. Таке враження, що кожного другого, третього учасника взагалі на конкурсі Євробачення так і притягує сцена, підлога. Ну, знаєте, так не полежав на сцені, не був на Євробаченні, аби потім собі в трудову книгу влупити стаж. Лежав на сцені Євробачення. Досвід. Декілька секунд. Австрія. Протистояння добра та зла, чорного та білого. І гама кольорів, червоне, біле, чорне, нагадали мені вбрання на бірюзовій доріжці наших представників гурту «Творчі». Але якщо ми у першому півфіналі виділили стільки багато часу і уваги, ну, моєї уваги, ча-ча-ча-ча, то настав час по-по-по-по. Це про ритм, є і хор, і трішки оперного співу, і взагалі поведінку учасниць, їхнє виконання, вони захоплюють, притягують увагу до себе. Надважливе оголошення. Учасники з Австралії, що ви взагалі накоїли? Це незаконно влаштовувати такий підпал, коли на Євробаченні є Юлія Саніна. Ви настільки крутезні вояжери, це прямі конкуренти учасникам з Німеччини, це битва прогресивних рок-гуртів і однозначний топ-10. І на завершення випуску «Творчі» показали шматок у другому півфіналі виступу наших представників. Вони автоматично втрапляють до фіналу, тому насолодитися у прямому ефірі їхнім номером зможемо лише там. Але, як ви бачите зараз на своїх екранах, кардинальних змін не трапилося. Ідея та сама. Розкадрували навіть по камерам ідентично до національного відбору. Зате бачимо нові костюми, але від того ж українського дизайнера Івана Фролова.
зі змін, то забрали ядерні натяки у графіці. Якщо на відборі хлопці фрістайлили баскетбольними м'ячами з символікою ядерної небезпеки, то тут змінили на жонглювання планетою Земля. Важливі сенси збереглися у двох випадках, які реальна ядерна небезпека і ті катаклізми, які відбуваються на планеті Земля і що взагалі люди з нею виробляють. Чому прибрали? Це цензура від організаторів Євробачення, які забрали у хорватів учасників Летри ядерну небезпеку з ракет, прибрали напис «Ленін», і ми вже не побачили балет у золотистих противогазах. Зате хореографія збереглася. І хто за результатами голосування після другого півфіналу втрапив до гранд-фіналу 67-го пісенного конкурсу? Це Албанія, Кіпр, Естонія, Бельгія, Австрія, Литва, Польща, Австралія, Вірменія та Словенія. Чи погоджуєтеся ви із такими результатами після другого півфіналу? І які у вас виникли враження, емоції після перегляду? Оскільки дуже багато думок, і моя особиста думка, що незважаючи на український інтервал акт, ми його не беремо до уваги, виключно виступи учасників, пісні, перформанси слабші за перший півфінал, але основна битва очікує нас у гранд-фіналі. Ми чекаємо, це вже 13 травня, 22.00, дивитися там же «Суспільна культура», «Дія», онлайн, через YouTube. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую за усі зауваження, коментарі, думки. Після кожного мого враження ще залишається три крапки для вас. Дякую за вашу активність, дякую за вподобайки, дякую за те, що доєднуєте. Дякую Збройним силам України, хлопцям і дівчатам. Все Євробачення, весь світ співає, музика єднає. В'єднані музикою! Музика єднає, музика – це життя, життя – це музика, а наше життя нині українців – це Збройні сили України. Тому впевнено крокуємо до перемоги. І не забуваємо донатити, долучатися, підтримувати, допомагати. Війна має закінчитись.